вечора усім. Це говорить Великий Львів, найбільше ток-шоу Західної України. І ми традиційно розпочинаємо з інтерв'ю для наших соцмереж. І вітаю всіх, хто до нас доєднався у Фейсбуці та Ютубі. Поруч зі мною є Ірина Фаріон. Доброго вечора вам, мовознавиця, народний депутат України сьомого скликання. І вже кілька тижнів підряд ми все-таки починаємо з теми того, що може бути повномасштабний наступ на Україну. Звичайно, що в нас триває війна і ворог є біля наших кордонів, але говорять про те, що можуть нападати із інших боків, зокрема і з білоруського кордону, який є великою протяжністю для України, і це велика небезпека для нас. Про це будемо говорити і в основній частині сьогоднішнього ефіру, але я би хотіла розпочати із закону про особливий статус ОРДЛО окупованих територій Донецької та Луганської областей. Сьогодні його у парламенті вкотре продовжили, пролонгували його дію. Давайте подивимося, як відбувалося голосування. В нас є буквально декілька кадрів. За 284 рішення прийнято. Ну ось так, чимало депутатів сьогодні проголосувало. Це не лише зелена більшість, це і депутати ті, які до них доєдналися. Пані Ірино, ви послідовно критикуєте цей законопроект і закон вже от в цій новій інтерпретації, тому що там лише цифру міняють, в принципі він залишається тим самим. В чому його основна небезпека? Це запрошення Путіна рухатися вглиб України. Ми запрошуємо його послідовно щороку. І він якось себе дуже терпляче поводить. І не заходить так брутально, як би міг зайти. Отже, коли мені розповідають про диктаторські закони 16 січня 2013 року, чи якого там я вже не пригадую, то я вважаю, що основний диктаторський закон – це ось цей, який було ухвалено 16 вересня 2014 року. Ухвалено було у процесі вимкнення Ради, ухвалено було з відсутністю журналістів у Верховній залі, ухвалено було під дикий крик Порошенка, ухвалено було просто в брутальний спосіб. І в результаті ми отримали запрошення, юридичне запрошення Путіна в нашу країну. У чому це виявлено? Це виявлено в тому, що цей закон передбачає, ну не передбачає, а приписує навіть, унеможливлює будь-яку кримінальну, адміністративну відповідальність тих істот, які убили 15 тисяч українців. Цей закон, звісно, заводить руський язик на Луганську, в Луганську область і Донецьку область. Цей закон ще й особливим пунктом зауважує на тому, що у всі сфери життя має зайти яка мова? Московська мова. Ну, яка різниця, правда? Не має жодного значення, але вони чомусь про це дбають. Отже, якщо держава хоче виграти цю війну, а не закінчити її разом з закінченням життя українців, то вона не буде кожного разу наприкінці грудня і кожного року робити подарунок Путіну. Бо цей закон писався на колінах Путіна і підписував його Порошенко, як його політика угодовська, скомпромішена, і спільно хто голосував? Голосували «Слуги народу», голосувала «Європейська солідарність» і голосувала ОПЗЖ. Вони можуть там бігати на Майдані в Києві і розповідати, як вони воюють за незалежну суверенну Україну. Ось вона, ваша незалежна суверенна Україна. Ви всі йому служите. Він вам там поаплодував за те. Далі, це не лише перший крок. Другий крок було зроблено, найстрашніший. Це все треба було занести в тіло Конституції, в кінцеве положення. І було зроблено таку спробу. І ця спроба відбулася коли? 31 серпня 2015 року. Прекрасно. Ми намагалися завадити цьому. І ми завадили. Тобто вдалося проголосувати це лише в першому читанні. Тоді Аваков організував провокацію з убивством, до речі, нацгвардійців, чотирьох, здається. Звинувачення поклав на вічну невістку українського політичного простору. А вічна невістка українського політичного простору – це Свобода. Хто винен? Свобода. Майдан – де Свобода? Чого нема? Стріляють – де Свобода? Чому, якщо до кінця не розстріляли? Тягнибок виграв усі суди в Авакова, де не доведено було, що ми прийшли туди з якоюсь бомбою. Ми прийшли з одним єдиним бажанням. Слухайте, ви, гниди,
Припиніть гвалтувати українську конституцію. Припиніть дурити людей. Ви співпрацюєте з Путіним. І за своєю псевдопатріотичною риторикою ви насправді приховуєте свою колаборацію. Тому що закон не можна було називати про особливий статус. Ви уявляєте? Закон про особливий статус. Замість закон про окуповані території. В чому полягає особливість? Особливість полягає в тому, вбивай українців. Ненавидь Україну, проклинай цю землю, катуй наших полонених, жири наш хліб, живи з нашого соціального забезпечення, отримай наші зарплати, ми ж їх фінансуємо ще й до того всього, і ненавидь нас, це виявляється особливий статус. То чому такий особливий статус не може отримати якийсь інший, до прикладу, терен України? Ви знаєте, Наталю, я собі так думаю, за років 100, якщо прийдуть свідомі історики і будуть аналізувати те, що відбувалося в 2014 році, коли вперше оцей закон запустили в юридичний простір, вони будуть думати, що їх чимось укололи. Ну, реально. Ви можете собі щось уявити, щоб подібне було в Грузії? Чи Саакашвілі, хоч як би ми до нього ставилися, підписував якісь домовленості на зразок мінського формату? Чи він ухвалював якісь закони про особливий статус Абхазії і Осетії? Абсолютно. Тобто Грузія з цієї війни вийшла з честю. А ми натомість війну кожного року продовжуємо, або, як би тепер це сказали, пролонговуємо ще на один рік. І ми хочемо таким чином врятувати суверенну державу. Ми самі її покроково здаємо, заводячи у парламент такі фракції, які так прекрасно голосують. Далі, вони виходять на майдани. Тепер, виходять на майдани. І роблять там виставу протистояння. Один олігарх на Майдані протестують іншому олігархові. Називають це боротьбою за незалежну Україну. Мене це не цікавить, я поставила на це штору. Ось реальний результат їхнього способу мислення, їхніх моделей поведінки і усвідомлення того, що у нас немає при владі державників. У цьому полягає наша катастрофа. Тобто все-таки... Команда Зеленського, ну, за цей час, поки вони є при владі, вони не змогли щось інше запропонувати. Абсолютно. Вони вже який рік поспіль йдуть по... Команда Зеленського. По дорозі попередників, скажімо так, ну, яких вони критикують. Команда Зеленського перемогла на критиці Порошенка. Щойно команда Зеленського посіла позиції Порошенка, вона робить абсолютно все те, що робив Порошенко. Тобто це два боки однієї тієї самої моделі. Можливо, у міжнародній політиці вдалося зараз закупити байрактари в Туреччині, почати будівництво заводу на наших теренах з вироблення байрактарів. Далі укладені дуже поважні угоди із Великобританією щодо корветів. Інший вектор стосунків, ніж з Обамою, з Байденом. Якісь там були спроби з Трампом. Тобто вони не зіскакують зовні з цієї міжнародної моделі, де би ми мали пропонувати будапештський формат, а не мінський формат. Тепер зверніть увагу ще, пані Наталю, на таку цікаву річ. В 2008 році хто заблокував вступ України в НАТО, а саме план ПДЧ? Дві держави – Франція і Німеччина. І саме ці дві держави, Франція і Німеччина, сіли за стіл перемовин і створили так званий нормандський формат. Це випадково? Ні, це не випадково. Чому там не було Сполучених Штатів Америки? Чому там не було Великобританії? Чому там не було Китаю, який потім долучився? Правда? Франція також пізніше долучилася. Висновок надзвичайно простий, що і Меркель, і Макрон, а перед тим Оланд – це бізнес-партнери Путіна, але вони не просто бізнес-партнери Путіна. Там ментальна картина у голові така, що вони не готові, чи не хочуть, чи не можуть сприймати Україну як самостійну державу. І взагалі вони роблять все для того, щоб тут нація реально себе не зреалізувала і не втілила. Це найкращі помічники Путіна і промоутери ідеї Путіна відродження Совєтської імперії. А цій Совєтській імперії наступного року буде 100 років. В 1922 році вона була створена. Ну то, можливо, Путін, власне, для себе готує і такий подарунок на наступний рік, аби розширити. Існує така версія в просторі, так? Ну, він же ж у нас такий що товариш. Що готується саме до цієї дати? Сторіч. Ну, звісно, згадайте, що саме у визначну дату нашої історії регулярні війська Російської Федерації
увірвалися на нашу територію. Це було в ніч з 23 на 4, на 24 серпня 2014 року. Тоді, коли ми проводили парад на Хрещатику. Тобто це також сталося не випадково. Іловайськ брали, починаючи з 4 серпня, і найбільша бойня була саме от в цей період, 23-24 числа. 26 числа Порошенко зустрічався з Путіним. І це тепер хтось буде дивуватися, коли у своїй промові Зеленський каже, що він хоче мати прямі перемовини з Путіним. Ну він же ж наслідує попереднього президента. Попередній президент їх мав. Наслідком тих перемовин стався мінський формат. Тобто розстріл наших воїнів, а це 366, так? А буквально в тому так званому зеленому коридорі це 254, якщо я не помилилася. Це не просто катастрофа, що ми втратили синів країни, так? Це політична катастрофа, тому що наслідком Іловайська став мінський формат домовленостей. Чому стався мінський, перепрошую, чому стався мінський формат домовленостей? Тому що, на мою думку, і не просто на мою думку, а на думку тимчасової слідчої комісії, яка працювала тоді в Верховній Раді, а я була депутатом тоді Верховної Ради, що Іловайськ було створено зумисне, щоб саме туди, в пастку, завести добровольчі батальйони і ці добровольчі батальйони там знищити. Тобто, основне запитання до тодішнього головнокомандувача таке, чи ви знали, скільки там бойовиків? Чому така мала кількість представників Збройних сил України брала участь у цій операції? Ну і в результаті ми, так би мовити, зазнали поразки. Хоч, звісно, це не поразка як поразка. Це героїчний чин. Це свідчення того, що українці ніколи і за жодних умов, і за жодних обставин не перестануть боротися. Тому маразми Путіна, які він пов'язує із датою 1922 року, а тепер 2022 року, я не сумніваюся ні на одну секунду в тому, що ми їх відіб'ємо, що буде озброєна абсолютно уся країна, від малого до великого. Але якщо б ми мали при владі на посаді президентів реально державників, то ці державники думали би, а це 8 років, люди добрі, та це 8 років, та це скільки дітей можна народити за 8 років? Це яку освіту можна здобути? Це університети можна позакінчувати за 8 років? Значить, що мало бути зроблено? Мілітаризація національної свідомості. Що означає мілітаризація національної свідомості? В кожному вищому навчальному закладі мала би бути відновлена військова катедра. Там, де ми мали би формувати свій офіцерський склад. Тому що загальновідомо, що армія має не тільки вміти стріляти з гаубиць і ще з чогось. Армія має національно мислити. Знаєте, що я собі задала, Наталю, в тому контексті? Як в Київському університеті читав лекцію міністр освіти Центральної Ради Іван Огієнко читав лекцію про культуру і сидів в першому ряду і слухав Петлюра. Головний отаман, ну сьогоднішня термінологія, головнокомандувач армії, це якраз 100 років тому. Сидів з відкритим ротиком, слухав цю лекцію, потім став і каже, цю лекцію про українську культуру треба видати накладом 1 мільйон примірників. На нього так дивляться для чого? Для того, щоб цю лекцію з української культури віддати кожному воїну в руки, аби той воїн мав мотивацію і знав, що він захищає там у шанцях. Розумієте? Чи за тих 8 років ми сформували оцю духовну культурну ауру самодостатньої самочинної нації? Звісно, що ні. І нещодавно подія, яка сталася у Львові у День Голодомору, це яскраво підтверджує. Тобто у нас абсолютно, перепрошую, у нас абсолютно зруйнована вертикаль патріотичного виховання. А з вищої школи, де я маю за честь працювати і спілкуватися з чиїмись святими дітьми, так, бо ти до тих дітей маєш прийти чистий і дати їм правдиву інформацію, скасовано проректора з виховної роботи. І колись абсолютно правильно названий навчально-виховний процес, бо замало навчати, треба виховувати, розумієте? Треба давати їм читати таку літературу, аби та література творила з них патріотів. От, власне, те, про що говорив Петлюра, беручи лекцію Огієнка. Так натомість у нас оцей навчально-виховний процес тепер названий безликим, нікчемним словом, за який насправді криється руїна у системі виховання. Освітній процес. Education. Тобто нам треба що зробити? Скопіювати. Ну, ви знаєте, якщо я побачу класну картину, то я захочу, щоб в мене в хаті була класна картина, а не копія. А в нас чомусь весь час використовують ці копії на усіх зрізах нашого життя, і звідси наша трагедія, загроженість і проблема. Ви вже згадали про цю історію у Львові, яка справді сколихнула всю Україну. Ця голодна туса, організована у будинку вчених, у день, коли
вся Україна вшановувала жертв голодоморів, які відбувалися в Україні. Ну, те, що справді викликає дуже такі, знаєте, емоції сумні з одного боку, а з іншого розумієш, що серед цих молодих людей, які були там, вони потім писали свої виправдальні пости, робили сторіс, як це сучасною мовою звучить у своїх соцмережах. І вони казали, дехто з них, що вони справді не знали, що в цей день вшановують жертву Голодомору. Вони про це не чули, це не попало в їхнє інформаційне поле. І я справді задумалась про те, що хтось з них справді цього міг не знати. Так. Якщо вони зовсім молоді, і вони справді не вчили цього в школі, не читали цих творів, то не знаю, не потрапило це до них. Але як це виправляти можна? Як це треба виправляти? Які ваші? Отже, пояснюю. Два базових твори про Голодомор. Один з них написаний тут, у Львові. Хоча Голодомору у Львові не було. У Львові, на Західній Україні та, він не був такий. У Львові був постріл в обороні мільйонів. У Львові Микола Лемик на знак протесту Голодомору на Великій Україні вистрілив у НКВДиста в посольстві, в консульстві московському. Ось вона українська соборність, ось вона українська єдність, ось вона українська кровність. Але саме тут, у Львові, Улас Самчук, який також не львів'янин, написав свій шедевр. Шедевр, після прочитання якого я півроку нічого читати не могла. У мене терпло все всередині. Терпло від того, що я цього не знала. Мені вдома також ніхто не розповідав нічого про Голодомор. Я цього не знала. Я про це дізналася тоді, коли я прочитала Уласа Самчука, коли була відкрита от ця вся розстріляна і заборонена українська література. Тобто, ви розумієте, що сталося всередині 90-х років? Всередині 90-х років сталася феноменальна річ. Ми відродили розстріляну літературу. І показали її світові. І ця розстріляна література почала формувати зовсім іншу ментальність і свідомість. Свідомість борця, свідомість незалежної людини, свідомість дуже красивої, гармонійної людини. Свідомість людини, яка все має. Має свою землю, має свою культуру, має своє підприємництво. Бо справді, яку сферу ми в Україні не візьмемо, ми це все мали, поки нас не розстріляли в 20-30 роки. І тоді здавалося, що зворотних процесів бути не може. Тому що це будуть читати діти. І діти будуть мати яскравий приклад, як на тому виховуватися. Це я маю на увазі. Улас Самчук «Марія» – книжка, яка читається за один вечір. Якщо хтось буде розповідати, що вона велика за обсягом, і, мовляв, дитинка не встигне її прочитати, правда? Бо є твори епопеї, ну, до прикладу, «Сад Гециманський» Івана Багряного, який чомусь вилучено також, ні, зрозуміло чому. І запроваджено, ну, такий лайтівський варіант, вибачте за англізм, легкий варіант «Тигролове». Так от, коли міністром освіти став Діма Табачник, тобто коли до влади прийшла оця регіональна орда, яку ми завалили на Майдані в 2014 році, то перше, що робив Діма Табачник, він формував ідеологію. Наші ліберасти не формують ідеологію, вони гребуть бабло просто-напросто. А він вибудовував ідеологічну вертикаль. У що він заліз? Він заліз в українську літературу і він заліз в історію України. З історії України він вилучив період 17-21 рік, тому що це національно-визвольні змагання українців за свою державу, яка була залита кров'ю, але ми її відродили, розумієте? І нещодавно ми святкували 100 літ базару, а 100 літ базару – це 360 українців розстріляних там. І тепер розстріляних 366 в Іловайську. Ви розумієте, що це весь час повторюється? Тому що українець ходить тими історичними колами, не розриває цього кола і не знищує ворога, а допомагає ворогу заходити вглиб країни, підтримуючи такі закони про особливий статус. Але я повертаюся до Діми Табачника. Значить, він забирає всі твори про Голодомор, а саме твір Уласа Самчука «Марія» і дуже складний твір. Оце справді дуже складний твір, який потребував особливого вчителя би, що мав би дітям це пояснювати. Це «Жовтий князь» геніального автора, це історіософа Барки, це не просто письменник, це реально історіософ. Тобто, можна би було обмежитися хоч би Марією Уласа Самчука. Отже, ми з регіоналів викинули з влади. Ну, викинули ми їх з влади умовно. Разом з Порошенком до влади, до парламенту зайшла фракція ОПЗЖ, так? Тобто відродження регіоналів відбулося в такому перейменуванні, але ж вони мали більшість. Змінюйте програми. Чого ви не повертаєте назад в програму те, що вилучив Табачник? Далі. Неймовірна річ. Ми маємо ще одного геніального письменника, на творах якого я виховувалася. Мій тато це співав весь час на Різдво. За Україну, за її волю,
За честь і славу за народ, серце, кров і любов, все тобі віддам у боротьбі. Співати не буду, бо в мене проблеми і так з голосом. Але я бачила, з яким натхненням мій тато то виливав з себе. А це Микола Вороний. Це що вчать у школі Миколи Вороного? Ні, знаєте, що вчать Миколи Вороного? Голуба панна. Я ніц не маю проти голубої панни, то насправді весна. Але якщо би дітям розповідали про його геніальну поему, яку він написав в 17-му чи 18-му році, вибачте, той або той рік, яка називається «Євшан зілля», а це пам'ять, це історична пам'ять, це історична свідомість, ну то ті діти, можливо, би застановилися над тим. Вони реально не мають лектури, яка би їх поривала бути в тому полі. Вони знайшли собі оцю бульку через тих блогерів, прізвища яких я, до речі, вперше почула, і з цієї бульки не виходять, тому що їх ніхто з цієї бульки не вириває на рівні освітньому і на рівні вишівському. Тепер останнє щодо вишу. А далі відбувається ще страшніше. Отже, влада ліберастів не повернула те, що викинули риги. Що вони зробили далі? Що робить останній подарунок Гриневич українцям? Ліля, почуйте мене. Ми з вами колись працювали в одному комітеті. Нам працювалося дуже тяжко, бо ми з вами люди діаметрально протилежних світоглядів. Отже, останній подарунок Гриневич – забрати українську літературу із ЗНО для вступників на технічні спеціальності. Прекрасно. Затомість філологам, журналістам, міжнародникам дати математику на ЗНО. Де логіка? Скажіть, будь ласка. Я не проти математики. Я шаленим захопленням ставлюся до тих людей, які знають цю дисципліну. Але як можна студентів технічних спеціальностей забрати, читати літературу свого роду? Слухайте, я маю зараз студентів-комп'ютерників. Це найкращі діти у світі. Вони дуже того потребують. Я ніколи не завершую програми в Zoom. Вибачте, бо це реально програма, коли ти сидиш з ними в телевізорі. Так, як мені призначено це відповідно до часу. Ну, тому що вони реально хочуть це знати. У них забрали право пізнавати власну культуру. І це зробила Гриневич. Чи змінив це Шкарлет? Ну, звісно, ще не змінив. І от ми маємо покоління. Цей панич, який тут гарцював у Львові, він святкував своїх 29 років, так? Він практично... Це чимало, так. Це чимало. Він ровесник України. Він ровесник України. Я чула його вибачення і бачила, що деякі засоби масової інформації з його слова вирвали лише той момент, де він казав, що він втратив будь-які свої матеріальні, тепер, так би мовити, надбання. Так от, кажу йому і тим всім дітям, ну бо це діти. Ну не зовсім діти, але порівняно зі мною це мої діти, так? Якщо світ матерії існує без ідеї, він приречений. Тому є ще така мудра думка, будь-яка сила грошей обов'язково буде знищена іншою силою грошей. А ідею знищити неможливо. Тому що людина – це вертикальна істота. Ми завжди будемо прагнути до чогось високого. Навіть Зеленський свій виступ у Верховній Раді назвав мрією. Розумієте? От я би хотіла Зеленського запитати, чи він знає, хто створив це слово? Бо він щойно тепер українську мову почав опановувати. А це слово створила людина, яку висміювали за це слово. Якого по судах тягали, отак як мене по судах тягають. Михайло Старицький. Він створив це слово за аналогією до слова «надія». Якщо є «надіятися» – «надія», то чому від «мріти» не може бути «мрія»? А «мріти» означало «ледь-ледь віднітися». Тобто Тарас Григорович казав, «степила не мріють». Це не означає, що не собі ногу за ногу закинули, десь там мріють. Тобто їх ледве видно, розумієте? Тобто навіть ця людина, яка абсолютно заземлена, дуже матеріалістична, я думаю, що в Омані він збагатився не менше, ніж багато хто з них, так? Він вже сам став давним-давно олігархом. Але разом з тим він не може просто говорити тільки про це. Він говорить також про якісь високі речі. Це, власне, тому, що ми на двох ногах. І це, мабуть, основний посил про ті речі, де можна знайти? В українській літературі. Це корона життя кожної нації. Хочеш пізнати, як мислить англієць? Читай класичну англійську літературу. Хочеш знати, які сьогодні конфлікти в англійській літературі? Послухай пані Джоан Роулінг, яка написала «Гаррі Поттера», які вона має зараз конфлікти з англійським суспільством. Чи переможуть її традиційні цінності в контексті гендерної оцінки, так? Чи переможе оце збоченство, про яке я відверто заявляю? Тобто це все в згущеному варіанті
може показати тільки письменник, митець. Чому? Тому що він синтезує дві надважливі речі, завдяки яким ми можемо бути цілісними особистостями. Це раціональне і емоційне. Ми стомимося чи втомимося від того, якщо у нас на дошці будуть тільки математичні формули. Ми хочемо емоцій, а література дає нам і логіку мислення нації, і разом з тим дає почуття нації, як нація почуває, розумієте? І Самчук, він так блискуче передав оцю логіку мислення нації, оцей трагізм Марії, матері, яка виховала ката, сина ката. Це ж просто, це неймовірні речі, це те, що ми маємо сьогодні в суспільстві. Коли українець здає українця, так? Коли є колаборація. Тобто, якщо б в нас було ухвалено закон про колаборанта, ну то Єрмака ми б вже засудили за тим законом, розумієте? А не розігрували б спектаклі з учорашнім днем. З іншого боку, якби ця історія ну не трапилася, хоча вона така скандальна, так має такі сумні спостереження для усіх, але все ж до цієї проблеми привертається увага. Але є і позитив. Так, суспільство зреагувало на це. Заставити читати цих блогерів ми не можемо. Запропонувати їм це прочитати, ну, якщо вони нас почують, то будь ласка. Ну, знаєте, як казав один герой з фільму геніального Юрія Герасимовича Ільєнка. А ти, і Миколайчука, а ти дзвонарю дзвони і не питай, чи буде світанок. Не твоє це діло. Тобто наше завдання дзвонити. І от ми зараз з вами дзвонимо цією передачею, дзвонимо. І ще одна річ, якщо ми вже сьогодні говоримо про класиків. Це ще один геніальний чоловік, тісно прив'язаний до культури Львова, наш геніальний фізик Іван Полюй казав, не зберемо ми те, що посіяли, зберуть після нас, але ми посіяли. І ми не самотньо живемо в цьому світі. Моє життя дуже коротке, і життя кожного з нас дуже коротке. Але важливість полягає, в чому полягає сила нації. Сила нації – це наступність поколінь. Сила нації – це Шевченкова назва. Живим, мертвим, живим і ненарожденним. Розумієте? Тобто, якщо своїм життям міряти цінність держави, це насправді не жити. Бо Полюй, напевно, не міг собі уявити, що він доживе до четвертого універсалу. Він реально дожив до проголошення Української незалежної держави, четвертий універсал, і спокійно відійшов. І коли промову над ним виголошував ректор однієї німецької школи, видатний фізик, каже, ви знаєте, я не буду розповідати про його геніальні досягнення у фізиці і 10 винаходів. Не йдеться про ікс-проміння, абсолютно, зовсім інші винаходи. Я скажу, що він набагато більше зробив для свого народу. Він переклав Біблію для свого народу своєю мовою. А це є основа буття нації. Каже німець. Ну то, може, нас почують. Зараз за кілька хвилин в основній частині нашого ефіру ми будемо говорити, зокрема, про звернення Володимира Зеленського до українського народу з парламентської трибуни, ну і до народних депутатів, які були присутні в цей день у залі. Ви, очевидно, його переглядали. Перед тим була ще його прес-конференція для журналістів. І теж знаю, що її аналізували. Є відео на вашому YouTube-каналі, анонсую, можете переглянути, наша аудиторія. Якщо коротко оцінити володіння українською мовою Володимира Зеленського, про це згадували, що він вже значно краще це робить. Як ви оцінюєте? Яку оцінку йому ставите? Буквально хвилину маємо. Оцінка – то відносна річ. Він читає. Там, де він читає, то читає не найгірше. А там, де він говорить, то логіки замало. Я рекомендую йому читати добірні українські класичні тексти. Тоді він зможе заговорити без суфлера. Читати класику. Хороша ідея і для Володимира Зеленського. Дякую вам. За кілька хвилин говорить Великий Львів. Ми зустрінемося, будемо говорити про те, що нас чекає в кінці цього року і на початку наступного, про загрози, вторгнення із інших територій на нашу державу і в чому небезпека цього всього. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося і до нас доєднаються ще інші гості цього ефіру.